Ефір «Етер» триває. З вами Катя Вишневська. І найближчу годину головна тема нашої розмови – Крим. Будемо говорити наживо, розбирати з найкращими експертами найгарячіші події. Тож робіть «Етер» гучніше, нам є про що розповісти. Вони домовились. Нормандська четвірка обговорила вибори на Донбасі, обмін полоненими, контроль над кордоном тощо. Генасамблея ООН ухвалила вже другу резолюцію про мілітаризацію Криму. Що з того Росії? Суд обрав запобіжний захід Ігорю Кучерявому, члену партії «Єдина Росія». Його підозрюють в державній зраді. Вітаю всіх, хто долучився до нашого прямого ефіру. Дякую, що обираєте «Етер». Катя Вишневська разом із вами задля обговорення найважливішого. І сьогодні у нашій студії заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ільміага Умеров. Ільміага, селям алейкум. Алейкум селям. Так, розпочнемо нашу розмову з найгарячішої теми і найважливішої. На сьогодні відбулася нормандська зустріч. До чого врешті там домовилися Зеленський, Макрон, Меркель та Путін? Давайте дивитися. Сторони підтримують домовленість у рамках тристоронньої контактної групи щодо 3 додаткових ділянок розведення з метою розведення сил і засобів до кінця березня 2020 року. Сторони заохочують тристоронню контактну групу сприяти звільненню та обміну утримуваних осіб, пов'язаних з конфліктом, до кінця року на основі принципу «всіх на всіх», починаючи з усіх встановлених на всіх встановлених. Сторони вважають за необхідне інкорпорувати формулу Штайнмаєра в українське законодавство згідно з версією, узгодженою нормандською четвіркою та тристоронньою контактною групою. Сторони погодились провести ще одну зустріч у цьому форматі впродовж 4 місяців стосовно політичних та безпекових умов, серед іншого для організації місцевих виборів. Ось такі результати. Довго так чекали на цю зустріч. Були тут і страхи, якісь і перестороги, і сподівання. Які ваші враження від цієї зустрічі? Чи слідкували ви за її перебігом? Конечно, следил. До 3 ночи смотрел телевизор. Впечатления примерно те, которые я ожидал. Честно говоря, от этой встречи я многого не ожидал. Оно, собственно говоря, так и произошло. Зеленский, мне кажется, больше проиграл, чем выиграл. Несмотря на то, что он будет показывать результаты в виде договоренностей по освобождению или обмену политическими узниками всех на всех, во-первых, это только слова. Еще произойдет или не произойдет. Но самое главное, что я от него ждал, что он попытается поставить в повестку дня вопрос Крыма. Этого не произошло. Он Крым один раз всего лишь произнес, когда сказал, что українці вважають Крим українським. А от, до речі, давайте зараз послухаємо, що сказав Володимир Зеленський про Крим після вже нормандської зустрічі під час спілкування із ЗМІ. Увага, слухаємо президента. Я готувався предметно і дуже хотів обговорювати це питання. Я не буду вам брехати, тому що ми на першому ж питанні про розведення, тобто у мене своя позиція, ми дуже довго витратили, я не знаю скільки там, 30-40 хвилин. Ми витратили часу на одне питання. Потім обмін, він пішов легше. До Криму детально ми не дійшли. Яка була б реакція на це, складно сказати, але ви чули, що у нас за 4 місяці буде зустріч, будемо піднімати всі ці питання. У Меджлісі відзначають, що спроби Зеленського поговорити про Крим недостатні. Слухаємо голову Меджлісу Рефата Чубарова. Питання Криму, звільнення Криму, питання пов'язане з відновленням прав кримсько-татарського народу не можуть відкладатися на потім. Не можна говорити, що я хотів обговорити питання Криму, але не встиг.
ті ми до нього не дійшли. Питання Криму має завжди знаходитися поруч з питанням відновлення територіальної цілісності України і як головна передумова для ведення будь-яких переговорів з будь-ким. Напередодні нормандської зустрічі з боку Російської Федерації так неодноразово звучало, що ні про який Крим мова йти не буде, і взагалі це не питання нормандської зустрічі. Тож можна зараз говорити про те, що свідомо це питання не було з боку української делегації озвучено там. Украина не должна занимать такую позицию, потому что Крым – это ее составная часть, Крым – это ее территория, и говорить о Крыме они должны всегда. Если не говорят, значит ситуация еще не готова. Надо работать с партнерами, с западными странами, с международными организациями ЕС, ООН, НАТО, ОБСЕ, ведущие страны. Усиливать санкционное давление, политическое давление, дипломатическое давление на Российскую Федерацию и вынуждать ее, принуждать к тем или иным соглашениям. Не мы должны идти у нее на поводу, а на нее надо суметь надеть поводок. А от каже Зеленський, що от за 4 місяці там планується наступна зустріч, і там він казав про те, що це питання анексованого Криму може прозвучати і обговоритися більш детально. А як ви вважаєте, ви взагалі вірите у те, що дійдуть на наступній зустрічі до цього питання політики? Я верю в то, что если будет последовательная и принципиальная жесткая позиция, она обязательно приведет к каким-то результатам, к настоящим результатам. А если позиция будет такая, что сегодня Путин сказал, про Крым не будем говорить, он, кстати, не про сегодня говорил, не про вчера, когда говорил о Крыме, он вообще говорит о Крыме, говорить не хочет. Потому что Крым – это, по его мнению, уже территория Российской Федерации. И наш президент просто не должен участвовать в других вопросах. А он 40 минут из выделенного часа потратил на разграничение, на отвод от линии размежевания, а на серьезные вопросы у него не осталось времени. Он же так сказал. На разграничение ушло 30-40 минут, потом начали заниматься обменом. Разговор пошел полегче, а потом время закончилось. От, до речі, щодо обміну полоненими, чи планується у цей обмін включити і кримських татар, які є бранцями Кремля? Речь шла только о Донбассе. И вполне логично, что Крыма может не коснуться и обмен тоже. Если Крым – это территория России, то и люди, которые в нем живут, тоже граждане России. И российский президент их не собирается обменивать на кого бы то ни было. Это его граждане, которых он решил наказать. Ільмяга, тут я вас попрошу трошки зробити трикрапку, бо з нами зараз на прямому зв'язку із Сполучених Штатів Америки є Андрій Піонтковський, політолог та публицист. Андрей, добрый вечер. Говорим сейчас о том, что не было озвучено в полной мере вопрос Крыма на встрече Нормандской четверки. Что об этом думаете? Ну, это не совсем так. На заключительной пресс-конференции Зеленский четко сказал, что Крым и часть Донбасса являются оккупированными территориями, и Украина всегда будет настаивать на их возвращении. А какой вес имеет подобное заявление вот уже после встречи? Ну, конечно, лучше бы, если бы эта тема звучала достаточно твердо во время переговоров. Андрей, а что вообще вот о встрече Нормандской четверки говорят в США? Как там на нее отреагировали? Какие впечатления? Ну, вы знаете, США сейчас свои заботы. Они в разгаре проблемы импичмента. Но перед
нормандской встречи Соединенные Штаты сделали официальное заявление, что они поддерживают Украину, стоят на стороне Украины в ее борьбе. Кроме того, большим знаком поддержания Украины, в том числе и со стороны Соединенных Штатов, было решение Международного валютного фонда о оказании помощи. Так что вот эта тенденция как бы ослабления международной поддержки Украины, которую мы наблюдали в последний месяц, я имею в виду и позицию Макрона, и возвращение России в ПАСЕ, она как бы прекратилась, и возобновился процесс усиления поддержки Украины, особенно в Соединенных Штатах, как ни парадоксально, именно благодаря негативному к Украине отношению президента Трампа. Вот обратная реакция на это является консолидация практически всего военно-политического истеблишмента Соединенных Штатов в пользу Украины, причем включая самые резкие законопроекты о новых санкциях против России, так называемых адских санкций, выдвинуты сейчас в Сенате сенаторами-республиканцами, я подчеркиваю. И Трамп в этом вопросе настолько изолирован, что даже члены его кабинета выступают твердо на стороне Украины. Андрей, а что касательно встречи все-таки нормандской четверки, вы следили за ней, как она проходила? Да, очень внимательно. Как впечатление? Ну, не оправдались мои наихудшие ожидания. Ну, это и подтвердили представители гражданского общества Украины, которые собрались, чтобы предотвратить зраду. Так вот, зрада не состоялась. Я вам скажу, впечатление двойственное. Выступление Зеленского, оно было довольно сильным. Он отстаивал украинские позиции и дал понять, что никакого вот этого путинского проекта объединения с ОРДО на путинских условиях распространения этой раковой опухоли в политическое тело Украины не будет. Но потом я прочел текст коммюнике, и мой энтузиазм несколько уменьшился. Там были включены как раз пункты кремлевские, направленные вот на процесс присоединения Украины к ОРДО. Это и опять та же знаменитая форма Штайнмайера, это и требование придать, там так сформулировано, придать особому статусу Украины постоянный характер, то есть изменить Конституцию. Вот это, конечно, не украшает украинскую сторону, но я думаю, что соотношение сил внутри украинского общества, украинского политического класса сейчас таково, что никакого объединения с этой ОРДО не будет. Самое главное – это то, что Зеленский под давлением гражданского общества очень твердо отстаивал позицию, что без возвращения контроля над границей, без вывода иностранных военнослужащих ни на какие выборы в Украине, в Донецкой области Україна не согласиться. Спасибо, дякую. Андрій Піонтковський, політолог, публіцист, був із нами наживо зі США, розповів свої враження від нормандської четвірки. Ну, от бачите, на думку Андрія, все ж таки те, що Зеленський озвучив Крим у своїй промові, у своїй заяві, це є плюс. Зеленский озвучил, но он озвучил как бы иносказательно. Он не от своего имени, он не сказал «я считаю Крым Украиной». Он сказал «украинцы считают Крым Украиной». И там были у него еще несколько таких похожих высказываний, где он назвал сепаратистами российских военных. Вместо того, чтобы обозначить присутствие военнослужащих другого государства, он употребил слово «сепаратисты». А сепаратисты – это значит, они граждане Украины, просто имеющие другое мнение.
Політолог Володимир Фесенко є з нами на прямому зв'язку. Володимире, добрий вечір. Обговорюємо зараз нормандську зустріч та питання Криму. Як воно там прозвучало? Що про це думаєте? Ну, я от трошки чув попередній виступ, абсолютно не згоден. Я вважаю, що якраз абсолютно чітко, набагато більш чітко, ніж було виступу Порошенка, от на таких зустрічах тема Криму прозвучала. І більше того, навіть була дуже показова ситуація, на яку звернули увагу навіть російські журналісти, що абсолютно чітко на підсумковій прес-конференції Зеленський сказав, що Крим – це Україна. Не іносказательно, а прямо і від свого імені. Да. І що сталося? От на що звернули увагу навіть російські журналісти? Путін не відповів. Раніше він завжди дуже агресивно реагував на будь-яку згадку про український статус Криму. В даному випадку Зеленський, можливо, із-за втоми Путіна, не знаю, да, але це був символічний виграш Зеленського саме по темі Крима. І те, що він публічно про це сказав на цій зустрічі, я думаю, що це дуже важливо. Ну, втім, президент так казав, що дуже довго обговорювали різні питання. Втім, щоб детально поговорити про Крим, місця не залишилося і часу. З огляду на те, що перед нормандською зустріччю з боку Російської Федерації неодноразово звучали заяви, що питання Криму закрите, чи можна говорити про те, що свідомо не вистачило часу поговорити про Крим? Ну, поговорити можна. І спроба, я так розумію, була, але, розумієте, ніякої розмови, я вже не кажу про переговори, не вийде такої спроби, якщо інша сторона не відповідає. Зараз треба бути реалістами. Ніяких переговорів по Криму Росія ні з ким вести не буде. По Донбасу готові, і такі переговори відбуваються. По Криму, на жаль, ні. Тому по Криму треба діяти так, як вже діє українська сторона. Через суди і санкції. Бо це два важелі, два інструменти, які треба зараз задіяти в боротьбі за Крим. Ну, втім, також Зеленський сказав, що за 4 місяці от планується ще одна зустріч, і там про Крим поговорять докладніше. От чи дійсно відбудеться така розмова? Ще раз підкреслю, він про це буде ставити питання, але відповіді з боку Росії не буде. Будемо реалістами. Це розмова з глухим. Я маю на увазі під глухим Путіна, який не буде чути кримську тему. Але нагадувати її не для Путіна, а для Меркель, для Макрона, для європейської світової спільноти. Ось що потрібно. Тому піднімати кримську тему треба, але треба розуміти, що ніякого просування на таких зустрічах по кримській темі не буде. Тому я і кажу, суди і санкції. Ось що зараз треба використовувати, як і раніше, у боротьбі за Крим. Дякую. Володимир Фесенко, політолог, був із нами наживо. Ільмяга, погоджуєтеся з такою думкою? Нет, я с таким мнением не полностью соглашаюсь. Я соглашаюсь только в том, что надо продолжать суды и санкции. Но пока ситуация не готова в целом, не проводить переговоры по более мелким вопросам. Разграничения, обмены – это вопросы, которые можно без нормандской четверки обсуждати. Ну, от бачите, тут дійсно так, на що наголошували, що предметом взагалі нормандської зустрічі була ситуація на Донбасі. І от як тут поводити себе має президент, щоб вмонтувати питання Криму у подібні саміти? Это с самого начала надо было не соглашаться на формат без Крыма. Это обязательное условие. Если говорить о территориях, то о территориях надо говорить обоих. И часть Донбасса, и Крим. Ну, тут теж, бачите, закидають багато людей, що все-таки цей процес був розпочатий за попереднього президента, і тут вже Зеленський, власне, виконує ті напрацювання, які вже є. То як йому тут з цим зараз може бути, і чи може зараз якось переформатувати, чи взагалі це реально переформатувати зараз якісь ці міжнародні майданчики дипломатичні? Почему-то миллион других вопросов он не продолжает, прекращает, наоборот, все, что осталось от прежнего президента.
А здесь с таким рвением пытаются продолжать. Не совсем понятно, не совсем логичная позиция. Чи відомо вам про те, чи слідкували у Криму окупованому за нормандською зустрічю? Чи є там звідки якась реакція людей? Ну, тот круг людей, с которым я общаюсь, практически все отслеживали. И они все занимают проукраинскую позицию, они не признают оккупационную российскую власть в Крыму. Поэтому, да, отслеживали. Так, долучаємо до нашої розмови Едема Дудакова, кримсько-татарського активіста, який зараз перебуває якраз у Криму. Едем ага, добрий вечір. Говоримо про нормандську зустріч. Чи ви слідкували за нею? І як реагували у Криму на цю зустріч і на її результати? Честно сказать, вас очень плохо слышно. Я по телефону, поэтому так. Погромче. Едем ага, говоримо про нормандську зустріч. Які ваші враження від неї є? Ну да, следим за мероприятием этим. Хотя хочется сказать, что 4 претендента, конечно, не в равных условиях. 3 из них зависят от своих избирателей, а 1, в принципе, возглавляет авторитарную страну. Это вот что-то наподобие господина Нет. Громыко был такой в советский период министр иностранных дел. У него прозвище было господин Нет. Но в данном случае это вот как раз-таки то же самое. Путин, в отличие от 3 других, может держать паузу и очень долго держать эту паузу, потому что в стране он не встретит никаких демонстраций, никаких сопротивлений. А все остальные зависят, особенно Франция и Германия, зависят от своих избирателей, бизнесменов, которые хотят торговать с Россией. Поэтому у Украины незавидная ситуация. И даже не потому, что президент мало опытен. Опыт придет со временем, но, мне кажется, не хватает вот той мощи, которая была при предыдущем президенте, который мог держать хотя бы удар. Едем ага, втім, питання Криму під час переговорів безпосередньо детально не піднімалося. Втім, президент згадав про Крим під час своєї заяви для ЗМІ. Що про це думаєте? Чи задовольняє вас таке звучання проблеми питання анексованого Криму на нормандській зустрічі? Ну, честно сказать, конечно, нас волнует, что Крым нигде пока не звучит. И тот факт, что сам Зеленский заявил, что на этой встрече у него не было возможности. Я думаю, все-таки нужно было, прежде чем обсуждать газовые проблемы, нужно было обсуждать все территории Украины, которые сейчас контролируются другой страной. Ну, конечно, это очень печально, но я еще раз говорю, конечно, человек, возможно, симпатичный, но мне кажется, что у него еще не хватает просто опыта. А в данной ситуации это не лучший выбор для Украины, мне так кажется. Дякую. Едем ага, Дудаков, кримсько-татарський активіст, був із нами наживо. Ну, бачите, я б не погодилася, що прямо скрізь не звучить тема Криму, бо Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію. Проблема мілітаризації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, Україна, а також частин Чорного та Азовського морів, так вона називається. У ній міститься пункт про захоплені Російською Федерацією ядерні об'єкти та інфраструктура на окупованій території. За ухвалення цієї резолюції проголосували 63 країни, проти 19 і утрималося 66. Резолюцію приймає з такою назвою Генасамблея ООН вдруге, проте нинішній документ доповнено принципово новими положеннями. Дивимося, якими. Висловлює стурбованість повідомленнями про триваючу дестабілізацію становища в Криму внаслідок поставок Російською Федерацією систем озброєнь, в тому числі літаків і ракет, здатних нести ядерну зброю.
висловлює глибоку стурбованість з приводу використання Російською Федерацією захоплених нею підприємств української військової промисловості в окупованому Криму. Висловлює глибоку стурбованість з приводу призову Російською Федерацією жителів Криму в свої збройні сили. Засуджує також поїздки російських посадових осіб в тимчасово окупований Крим, зокрема, в зв'язку з проведенням військових навчань. Наполегливо закликає Російську Федерацію як державу-окупанта вивести свої збройні сили з Криму та негайно припинити тимчасову окупацію української території. У Росії з реакцією не забарилися. Далі слухаємо реакцію МЗС Росії на резолюцію щодо окупованого Криму. Він містить неприйнятні звинувачення на адресу Росії, побудований на домислах, спекуляціях і перекручуванні фактів. Зокрема, не витримують критики тези про мілітаризацію Криму і частин Чорного та Азовського морів. Ось така резолюція, ось така реакція. Що скажете? Я относительно недавно из Крыма, 2 года только я нахожусь в Киеве. Так вот, 2 года назад и раньше, с момента оккупации и до того момента, как нас с Ахтемом Чигозом вывезли из Крыма, я как минимум 1 раз в день ездил в Симферополь из Бахчисарая. Это расстояние 25-30 километров, туда-обратно, всегда в разное время. У меня не связано было это с работой, просто я 1 раз в день, получалось, что ездил. И обязательно, так или иначе, я видел признаки милитаризации Крыма. Я видел или бензовозы, или возили людей, солдат, или БТРы, или танки, или пушки, или еще что-то. Это подтверждение того, что милитаризация производится. Что касается ядерных вооружений и огромного объема строительных работ на этих базах, это, я думаю, тоже доказывать не очень трудно. Это все делается на глазах жителей Крыма. И эксперты, которые об этом говорят, они правы. И Россия зря говорит о том, что на нее кто-то клевещет. Щодо цієї резолюції, то що вона для вас значить? Те, що Генеральна Асамблея ООН ухвалила от таку резолюцію. Генеральная Ассамблея ООН показала свою последовательность. Это уже не первая резолюция. Каждый год в декабре месяце принимается резолюция, которая отмечает нарушение прав человека, милитаризацию полуострова, агрессию Российской Федерации и так далее. В этот раз они указали на то, что необходимо забрать все военные формирования Российской Федерации из Крыма. И это один из 2, я бы сказал, хороших новостей, которые были накануне встречи Нормандской четверки. Вторая новость после резолюции Генеральной Ассамблеи – это решение Всемирного антидопингового комитета о том, что Российская Федерация не допускается к соревнованиям высокого уровня, в том числе Олимпийским играм и чемпионатам мира. Це можна розцінювати як таку дійсно міжнародну реакцію на поведінку Росії? Я думаю, что это в целом говорит о портрете Российской Федерации сегодня. Им делали замечания, их отлучали от каких-то конкретных соревнований, от конкретных Олимпийских игр, чемпионатов в каких-либо видах спорта, особенно в легкой атлетике. Но результата, видимо, не дает. И как ведут они себя в отношении к Крыму, как ведут себя в отношении многих других вопросов на других территориях,
точно так ведут себя и в спорте. От, до речі, окупаційні силовики не дозволили провести на окупованому півострові захід до Дня прав людини, який відзначають сьогодні у всьому світі. І про це повідомив Рефат Чубаров. Цей захід хотіли провести члени Меджлісу та активісти. Заздалегідь домовилися з власником одного із закладів. Втім, на засідання завітали непрохані гості. Далі пряма мова голови Меджлісу кримсько-татарського народу. До них прийшли з ультиматумом. Або вони припиняють цей захід, або тоді будуть великі проблеми у власника цього заходу, який, до речі, також є кримським татарином. Сьогодні в умовах Криму треба мати мужність для того, щоб надавати можливості для збору або проведення інших заходів людьми, які не приймають окупацію. От наскільки з цієї ситуації ми можемо зробити висновок про права людей у Криму? Ну, здесь даже комментировать не надо. Международный день защиты прав человека. Кто-то готовит мероприятие, власть запрещает. Что еще говорить о правах человека на этой территории? Ну, дійсно, я думаю, що є про що сказати. От як ви, власне, оцінюєте дотримання прав людей у Криму окупованому? Такое впечатление, что в Российской Федерации вообще понятия такого нет, которое называется права человека. Мы постоянно сталкиваемся с тем, как они ведут себя в отношении нелояльных к режиму людей. Как они проводят обыски, как они проводят аресты, задержания, суды. Это все происходит на наших глазах, и АТР постоянно информирует именно об этом. І будемо продовжувати інформувати. Ільмі Умєров, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу, був гостем нашої студії цієї години. А далі у ефірі «Заман» кримсько-татарської про найсвіжіші новини вам розповість Аліна Бондаренко. Я, Катерина Вишневська, повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. Сьогодні у Прайм Даниленко.